Шановні народні депутати, даний законопроект стосується тих учасників бойових дій, які прийняли участь в антитерористичній операції. Річ в тому, що всі учасники бойових дій в Югославії, Іраку і так далі мають право дострокового виходу на пенсію. В той час, як учасники АТО позбавлені цього, я звертаюся... прошу дати, я відразу дві поправки, то я прошу відразу дати мені по як одне питання. Я тому звертаюся до всіх. І прошу вас, що йдеться не про витрати. Там біля 5 мільйонів всього. Але і витрати будуть тільки з десь 25-го року, коли підуть народження з 1970 року. Тому йде... Будь ласка, 30 секунд завершити, пане Юрій. Будь ласка. Тому я прошу вас, я звертаюся, я готов зняти свої поправки, якщо зал проголосує на підтримку цього. І друге, якщо зал не проголосує, я буду змушений зареєструвати законопроект, який відмінить всі ці права, всім виходити достроково на пенсію, бо інакше не може бути, що захисники України не мають права, а ті, які собі їздили, гроші платили, їздили у Косово, пробачте. Не можна такого робити. Дякую. Я знімаю. Будь ласка, Людмила Леонтіївна.